без табу. Ти тихо скажеш I love you. Я пригорну, обійму. Не відпущу з тобою ночі без табу. Ой. Таке настроєння хороше, дівчата, таке хороше. Це вообще. Ми вже з Самвелкою трошки вже помирились. Вже нормально. Уже усе нормально. Усе забувається, усе. Оце хочу йому борщичка трошки борщичка, Надя. Хоче трошки. Боже, мій хороший, мій самий, мій самий манєній, самий любимий. Він вообще, він як Бог. Дівчата, він як Бог. Він самий хороший. Боже, який він кулінар, який він, це вообще, як його люди люблять. Це просто. Так, підождіть. Мій хорошенький, я тобі усе прощу, Самвелка. Знай, що я тобі усе прощу. За $1000 я усе прощу. Усе. Надя наклони голову, усе попрощує. Усе. В мене таке настроєння сьогодні хороше, дівчата, це вообще. Хоч би його ніхто не спортив. Так, підождіть, що я хотіла. А, ось. Ось течки картошечку зараз. Ще трошки. Та це взагалі, це просто. Дуже хороший сахарюк. Непоганий. Сахар наладився. Усе нормально, дівчата. Усе, дівчатки. Усе. А хто проти нас, дівчатки? Хто проти нас? Пишіть, куколки, пишіть. Усе пишіть, усе. Надя усе стерпе. Усе. У мене дуже хороше настроєння. Дуже. Так, підождіть. Так, картопелька. Хорошенька картопелька, хорошенька. Так. Хороша. Хто там? Боже. Алло, кажу. Олечка, ти? Привіт, Оля. Привіт, Олечка. Як ти там? Як ти там, моя куколка? Як? Що з тобою? Як ти там без мене? Як? Зо мною усе нормально. Усе нормально. Олечка, та як ти що, куколка моя, як оце в Дніпрі? В Дніпрі усе хорошо. Усе, куколка. Давай я з тобою трошки сяду побалакаю. Давай, трошки. Так. Трошки побалакаю. Що моя куколка, що моя хорошенька, що? Як ти там? Як оце мої подружки є там? Як? Усе нормально? Усе нормально. Олечка, не болієш, нічого, нормально все? Усе? Що таке? Що случилось? Що ти кажеш? Що ти кажеш? Повтори ще раз, Оля! Повтори, пожалуйста! Що таке? Боже! Я знала, Оля, що таке случиться колись. Знала. Боже. Ой, Боже. Що ж тепер робить, Олечка, що тепер робить? Зайка моя, куколка, спасай. Пожалуйста, Надя вже охрипла, спасай, пожалуйста, Оля. Кажи, що хочеш, каже, Оля. Що хочеш, кажи. Що хочеш. Іначе роздеру ротяку тобі. Поняла? Я тобі роздеру ротяку. Оце я вмію. Поняла? Нікому ще не роздирала, тобі розідру першої. Поняла, ти кажу, чи ні? Щоб там усе нормально було. Поняла? Скажи, що це все брехня. Усе брехня. Поняла тобі чи ні?
Боже, Боже, Олечка, що ж тепер робить? Боже, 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 як це так? Хто це випустив? Хто це випустив? Хто це? Це вообще. Сніжинська випустила. Сніжинська відео випустила, я не бачила до сих пор, Оля. Сахар оце постійно міряю, падлу. Сахар. Оце постійно, Оля. Оце, понімаєш ти, це вообще, це просто. Що робить Сніжинська? А хто ще, Оля? Правдивая Ольга. Оля правдивая випустила. Боже, що робиться? Олечка, це вообще. Ну ти ж в мене правдива, Олечка, пожалуйста, напиши, пожалуйста, та по недогарках. Що робити, не знаю, це вообще, це просто. А вдруг, коли прийдеться туди возвращатися, Олечка моя. Боже. Дай трошки похожу. Боже. Оля, ходить хочеться, оце коліна почало оце чесатися, оце локті чешуться, оце отут дівчата почало чесатися, оце. Боже, що робити? Ладно, Олечка, давай, куколка моя, давай, потім будемо що-то рішати. Потім рішимо щось, поняла? Потім. А поки ти там усе, поняла, Оля? Усе. Ти, Олечка, повний. Дуже повний, хорошо повний. Роздеру ротяку. Поняла? Роздеру до ушей ротяку. Отак. Все, давай, куколка моя, пока. Пока, куколка, пока, кажу. Боже, що робить? Що робиться в світі, Боже? Що робить? Не знаю. Надя, а що ти ореш? Що я тут в комнату аж на балкон почула. Ой, Василіна, сідайте, пожалуйста, сідайте. Підушти, не гони. Підушти. Я оце взяла там задрімала. А що Пусіка, що мій хороший мальчик. Що ти хочеш? Ах ти мій хорошенький. Давай тебе бабушка покаже. Давай, бабушка трошки покаже, Пусіка. Ага, як ти там, Надя, показуєш його? Давай, покажи, як ти бабку любиш, давай. Ай, Пусік, ай, хороший. Ти хочеш що супчик піти? Бабки, ой, ти що підбігуєш оцим зрителям? А ну трошки ще боргни. Боргни трошки. Трошки, давай, гласиком. Ай, мій хорошенький. Супчик хочеш? Мамки, оце надо білочок, надо, мамки. Ага, бабушка пошутила. Дайте його сюди, не трогайте. Не трогайте його. Що ти така ніжна, Надя? Сідайте. Боже, ніхто не дзвонив більше. Ой. Що случилось? Що ти так... Що ти так розоралась? Що случилось на этот раз? Надя, ой, ти дурочка. Тільки затримаю, ти вже ореш. Тільки затримаю, ти вже ореш. Ой. Боже, Василівна, ви не представляєте, що случилось? Та що вже такое, кажи, раді Бога? Раді Бога, хрестися тікай, Надя. То всегда така довольна, всегда така в настроєнні, Самвелкові курточки знімаєш. Дай повісю, ти що, лакей чи що? Ото вже те, що доларів отрабатуєш. Ой. А напари мені водички, пожалуйста. Так щось, цей горло щось в рті. Щось во рту пересохло. Щось мать сахарок, Надюха, щось твій оцей пирог, щось хороший, добрий пирог. Щось він таке, щось Надя, вообще. Давай, водичка. Подождіть.
Кажи, розказуй. Держіть, держіть водичка. Це водичка. Хороша водичка. Хороша. Розказуй, Надя, що случилось. А то я лежу така, чи ситься воно мені. Чи що? Щось таке вроді, як ти кричала. Що таке? Боже, Василівна, це вообще. Я не знаю, як оце от стида оцього, оце не знаю. Не знаю, як от стида оцього, куди вже залізти, куди вже вообще. Розкусили, Василівна, розкусили нас. Розкусили. Кого розкусила? Що ти таке кажеш? Боже, ви ж нічого не знаєте, Василівна. Ви ж нічого не знаєте. Усе скривали від вас. Усе скривали. Усе. А що ви скривали? Що таке, що ще я не знала? Знаєте, хам стидно казати це. Стидно. Дуже стидно. Та кажи вже, що таке? Коротше, нема ніякої Олесі. Але немає. Немає. Я оце колись мене... Це глаза не викопичуйте, пожалуйста. Не викопичуйте глаза оце там. Пожалуйста, не надо. Уже один глазик у вас уже отказався. От вас. Уже все. Ви хочете, щоб і другий? І та ротяка була розірвана. Хочете таке? Хочете? Ой, Боже, не знаю, що робити. А як це Олесі немає? Всегда була, всегда жінка слала все. Всегда жіночка все хороше, от последня скатерть прислала. А як же, слухай, Надя, а кому ж це Самвелка колечко послав? Оце купив, нехера собі. Я оце як приміряла його на себе. Кажу, таке хороше, синок, хороше таке колечко, став бабки, хай порадується. Ага. Якусь арійське послав. Це вообще... О, Господи, трошка пішла от твої водички, Надя. Що ти таке мені туди наколотила? Уже нічого не колотила вам. Дайте попробую. Усе нормально, усе нормальна водичка. Що тепер буде? Так а ти можеш розказати по порядку, що таке? Василівна, учора, правдива Ольга Василівна, правдива Ольга, Анжеліка Сніжницька випускають відео, що Олеся Оновова це пародістка, хотіла сказати, Боже. Це що це аферістка? Ви розумієте чи ні? А що це значить? Що вони прошутите? Ага, а ви брехали. Василівна, давайте трошки потім побалакаємо про це. Давайте трошки потім. Я вам усе розкажу. Усе. Слідуще відео, як я буду писати, я вам усе розкажу. Усе. Василівна, пожалуйста, тільки не трогайте мене сьогодні. Я хочу дуже хочу говорити про що. Пожалуйста. Дуже хочу говорити. Дуже. Ой, правда встала. А він же мені казав, Надя нікому. Що тепер буде? В Дніпрі оце все будуть знати про Надю. А не дай Богу тюрму сяду. Василівна, не дай Богу тюрму сяду. Це просто. Слава Богу, хоч коліна зробила. Ну, щоб отам ходить, отам. Боже, вже тепер. Я позвоню, ви знаєте, Василівна, я хочу позвонити Сніжинській. Дуже хочу. Скажу, Анжелічка, пожалуйста, куколка моя, пожалуйста, удали відео це, пожалуйста.
Надюха, приплили. Отак. Значить, ви брехали. Самвелко і бабка нічого не стало. Що це нема ніякої, оце я Лесю ангел. А я так вірила, я їй молилась. Я казала, оце, бувало, отак, знаєш, шляху таке, бувало отак, чого ти схлипуєш, Надя? Чого ти схлипуєш? Успокойся, раді Бога, посидь трошки, послухай. Я оце так бувала часто, Олесечка, пожалуйста, ангелова Олесечка, пожалуйста, поможи бабусі, дочку, Едічки, пожалуйста, щоб йому там хорошо, щоб йому було. Даже оце молилася йому ці грошенятка переслать, оці доларі, що я оце в книжечки наскладала. Ага, а тепер що? Ага. Що ти схлипуєш? Що ти схлипуєш? Ти багато чого не розказувала. Ти, Надюха, аферистка щита, получається. Ага, а Самвелка заігрався. Отак. Молодці. Ладно, Надя. А що там кушать там? Борщика варю трошки. Сейчас борщика наварю. Трошки борщика наварю. Боже, що робиться? Це ж я буду це до Харкова не вернусь. Мені не осталось. Куди мені їхати? Василівна? Тільки у Київ. Тільки у Київ треба переїжджати. Тільки у Київ. Успокойся ти со своїм Києвом. Ти глянь. Київлянка нашлась срата. Хватит. Давай виключайся, давай закругляйся, давай мене корми. Мене вже желудочок хоче порадуватися, хоче трошки покушати. Боже. Ладно, девочки. Давайте, девочки, попрощаемся в следующем видео. Обязательно, Надя, обязательно. Це просто. Не знаю, що воно робиться. Не знаю, все, девочки, пока настроєння немає знімати. Пока.